Доброго дня, друзі! Ми з вами сьогодні в Перлині Західної України, це місто Ужгород. Приземлення відбувається з боку словацького кордону хвилин 5-6 в повітряному просторі Словаччини. Ми перебували, фактично побували нарешті за 2 роки вперше в Євросоюзі. Це топово. Йдемо зараз в центр міста, погляньте, які офігенні автобуси, громадський транспорт. Трішки інформаційної довідки про Ужгородський міжнародний аеропорт. Зручно те, що є вранішній рейс. Ми сьогодні вилетіли о 7:30 з аеропорту Бориспіль і о 9:10 приземлилися. І це зручно, до речі, для місцевих депутатів, особливо зеленої фракції. Наряду з Миколою Тищенком і його командою сьогодні борт був окупований більшістю цих людей. Там, мабуть, 15-20 дипломатів. Судячи з їхніх розмов, відправляються сюди на якусь ранкову сесію, яка там розпочинається о 10, і потім ввечері повертаються назад. Ну, тобто це зручно таким діловим людям мотатися туди-сюди, вирішувати свої справи. Сьогодні буден день, середа, і судячи з тої інформації, яку у відкритий доступ викидала авіакомпанія Windrose нещодавно, то ось цей напрямок Київ-Ужгород є майже повністю заповнений. Сьогодні заповненість була не на 100%, згідно з нашою інформацією, це було 52 пасажири з 72 можливих. І дійсно, під час посадки і центрування ми помітили, що деякі місця були не заповнені, але це все ж краще, ніж, наприклад, той самий рейс Миколаїв-Київ, який йде взагалі через Кривий Ріг. З Миколаєва і Кривого Рогу з двох міст не набирається на один рейс людей. Тобто летить в загальному десь 30 людей на борту, що дуже-дуже прикро. А ось тут людей вистачає. Ми прибули в аеропорт, який був відкритий у 1924 році, але найбільший розквіт припав на період 1987-1990 рік, тобто в ці 3 роки аеропорт щодня приймав близько 18 рейсів. Уявіть собі, 18. Після того, як Україна домовилась з Словаччиною про використання простору повітряного наших сусідів, ми змогли здійснювати посадки літаків і зльоти з боку словацького кордону, що значно спростило нам процедуру запуску ось цих внутрішніх рейсів і в подальшому міжнародних дороблюються руліжні доріжки, і вже в подальшому літак, як це прийнято зазвичай, зможе під'їжджати до самого терміналу, а не вигружати своїх пасажирів на злітки. Ми приземляємося, доїжджаємо до краю злітки, всіх викидають, літак розвертається, нас відвозять, привозять нових людей, літак відлітає. Тобто немає навіть місця для паркування. Чи ж це всього-навсього один рейс. В подальшому це буде. До речі, також поруч тут у Мукачево за планами створити новий аеропорт. Здається, в 2024 році планують його відкрити. Мало ймовірно, тому що зараз готується просто лише проект, ніяких робіт не розпочато, а цього вкрай мало по часу, щоб підготувати його до того вигляду, щоб приймати рейси. Хоча, якщо він буде компактним, маленьким, по типу такого, як ми бачили в Запоріжжі, я вам показував, переходьте на відео про Запоріжжя, мені, до речі, місто дуже сподобалося. І там найновіший аеропорт в Україні. Якщо там будуть будувати подібні аеропорти, в Мукачево і не тільки, то, мабуть, в принципі, якщо буде фінансування, його буде достатньо, то справлятися за такий короткий період, там, в 2-2,5 роки, мабуть, можливо. Хто знає, подивимося. На зупинках громадського транспорту все, як у Європі, є розклад руху громадського транспорту. А напишіть, де ще є таке в Україні, де це працює реально? Ну от видно, що вже Європа ось тут, 1 кілометр, і вона є. І погляньте, які автобуси, все як в Польщі, наприклад, ті ж самі. Ось таке покриття, незвичайний фем, найдешевший. Те, що можна побачити в Європі, знову ж таки, те, що є там в Німеччині, в Австрії і так далі. Воно не зноситься за один рік, і видно, що воно тут лежить уже, можливо, не один десяток. Таля каже про те, що цей Мерседес сьогодні стояв на злітки, і саме в нього сіла частина цих депутатів мажорних. І ось ми за 30 хвилин після того, як покинули аеропорт, вже зустріли його тут. А де саме? Правильно, під Закарпатською обласною адміністрацією. Вельможі депутати прилітають на якісь сесійні засідання і потім ввечері повертаються назад. Так і є. Вони сюди прибули, зараз у них там почнеться якийсь розгляд пленарних питань. Приймуть пару законів, розпилять пару бюджетів. Все, чудово зроблена робота, можна і додому полетіти. За державний кошт, звичайно ж. За ваші, і за мої, і за твої кошти. Обласна державна адміністрація, тут у нас фонтанчик. А там Тарас Григорович Шевченко. Звичайно.
як зазвичай, Тарас Григорович прикрашає кожну центральну площу міста. Не впевнений, що це саме центральна, але те, що є Тарас, це важливо. Нехай стоїть. Схоже на те, що це і є та сама Липова алея, знаменита, довжина якої 2,2 кілометри. Класна набережна, річка Уж, мости з одного боку, з іншого, он там он пішохідний міст. Мені це нагадує Дрезден. В Дрездені щось схоже по рельєфу є. До речі, річка тут навіть не по коліна, просто по кісточки. Тут птички спокійно ходять, тут люди стоять, по кісточки ловлять рибку, мальпу в чоботях. Ось така вона ця річечка. Он наш літачок вже через 40 хвилин після нашого прибуття пішов знову на Київ. Зараз сівши сюди відчув, грає така легка музичка, там струмочок, що я зрозумів те, що дуже нетипово. Як думаєш, що? Не знаю. Тут немає абсолютно ні одної машини, ти не чуєш цей гул постійний. Немає шуму міста, і це прям те, до чого важко зараз звикнути. Але тим не менш, супер приємно. Дивлюсь, банер з зяленою качкою та трюфелем. Ти не буде жорстко для тебе банер зранку? Та вже який ранок, вже дивиться. Зібрались до Хрестово-Здвиженського кафедрального собору, який був відкритий у 1640 році, а тобто майже 400 років тому. Найбільший місцевий храм. Через те, що всього-навсього 115 тисяч населення у цього найменшого, до речі, обласного центру в Україні. По-перше, карта маршрутів, по-друге, є розклад. Це дозволяє їм не створювати такого величезного трафіку, який би впливав би на графік переміщення громадського транспорту. Через це, на мою думку, мені здається, вони можуть собі дозволити впровадити таку систему, яку поки що в Києві з тим рівнем заторів повторити буде просто дуже важко. Заселились ми в готель, який знаходиться біля торгового центру «Луксор». Готелів в центральній частині, взагалі в Ужгороді, тут, судячи з букінгу, 19, але велика кількість лишається поза межами самого букінгу. Люди там чомусь не реєструються, точніше готельєри. Просто вбивши в Google картах готелі, видає набагато більшу кількість цих готелів. Якщо кожен з них переглянути, то в принципі може щось знайти. Ми знайшли готель «Ніколь», вирішили до нього підійти, тому що там буквально 300 метрів до нього було. Ми зайшли, дізналися, по цінам все чудово. Тут ще є навіть ось така офігенна тераса, величезна, на яку вечірком можна вийти, поставити столик, стільчик, який у нас є, і чудово посидіти, почилити, бо погода сьогодні справді хороша. Там торговий центр «Луксор», ні, це не Єгипет, ні, це не Карнакський храм, це місцевого розливу ТЦ, «Луксор». І це центр. Це кафе-музей під замком, зараз ми вибираємося на замковий комплекс, і це найстаріше до цього моменту діюче кафе. 33 роки тому було засновано це кафе, здавалось би, не так вже й багато, ну але все ж це найстаріше до цього моменту діюче кафе. Ужгородський замок, Ужгородський національний університет, юридичний факультет. Ми розпочинаємо наш маршрут звідси. Довжина цього маршруту трошки більше 3 кілометрів. Це дуже небагато, тому що місто Ужгород є дуже компактним. Нагадаю, що з півночі до півдня воно простягається тільки на 12 кілометрів, а зі сходу на захід всього на 5. І населення цього міста 115 тисяч, тобто це найменший обласний центр в Україні. Що ж, друзі, прийшли ми до Ужгородського замку, і, власне, за брамою знаходиться також краєзнавчий музей. Ми туди підемо пізніше, але перед цим зайдемо в Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Він знаходиться ось тут, поруч, біля входу у сам замок. Вхід коштує 60 гривень. Це, власне, музей під відкритим небом, зразки якого показують, яким життя було наших предків 100, 200, 300 років тому.
є освітлення, тут є камери відеонагляду, громовідводи, щоб не спалити це все до біса. Тут класні доріжки. Кожна хатина тут особлива, вона відображає якийсь певний період або місцину в Україні, де будували такі хатки. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а це реконструкція? Це ж не оригінальна хата? Оригінальна, це всі оригінальні. Це воно просто перевозилось, так? Так, розбиралося, то сюди перевозилось. Нічого собі. Тобто оце все, це дійсно йому багато-багато років, так? В цій хаті 210, в цій 210 років. Друзі, таки це все не реконструкція, це реальні хати, які були перевезені, конкретно ці 210 років. Дерево виглядає, наче його вистругали три роки тому. Але їй 210 років. Усі, крім однієї, сказала жіночка, всі перевезені. Ось ця конкретно з Рахівського району, з села Ясиня. Вам це село має бути відомо, якщо ви буваєте у Буковелі. Ось так, ви уявляєте, їх розбирають, привозять сюди і збирають. Це реальна хата, конкретно це бідна хата. Це хата Гуцула Бідняка. Це ж, по суті, прототип того самого шиферу, технологія та сама. Просто дерев'яшка, яка прибита хвилями одна на одну. Та сама технологія кладки цієї черепиці, металочерепиці, шиферу. І вона просякнута якоюсь смолою або якимось іншим розтвором для того, щоб строк експлуатації збільшити. Зайшли на територію Ужгородського замку. Що це таке? Що це за ягода така? Дивіться, друзі, якщо вам треба амбушури для навушників ваших, якщо ви загубили їх, блін, які вони приємні, кайф. Вони реально наче силіконові амбушурки. Ага. Руїни старої церкви, яку, на жаль, не вдалося зберегти. Глянь, які тут дуби. Це ж дуб? Ну, це просто каїв. Дивіться цей Mountain View. Це Карпати! Туди, на Рахів. Відправляємося в каземати. Вхід 15 гривень. Взагалі замок був заснований у 1640 році, тобто майже 400 років тому. Перша фортифікаційна споруда була тут збудована наприкінці 9 століття, той період, коли у нас була Київська Русь. Просто машина для тортур, погляньте. А це хто, знаєш? Це Алан Бадуєв. До речі, ось цей храм, який ми вранці бачили, він також був відкритий, як і замок, у 1640 році. Закарпатська обласна філармонія. Тут ось поруч з пішохідним містком, де ми сьогодні були, через річку Уж. Теж класна місцина, автентична така. І знаєте, що ще ми помітили? Уже, до речі, поділимося з вами такими нашими чоловічими спостереженнями. Тут, у Ужгороді, можливо, це дуже суб'єктивно, але це дві людини помітило. Дівчат в рази, молодих дівчат набагато більше, ніж хлопців. Це помітно. Помітно, що дівчат тут більше. Друзі, це місце, де ми знаходимося, це липова алея, справжня липова алея. Це якась ідилія. Тут немає автівок, їх навіть не чутно, тому що найближчі метрах в 600, он там по тому мостику їздять. А з іншого боку, метрах в 500, ще один мостик є, але він пішохідний, машин тут не чути. Я припускаю, що раніше ось там, де позаду мене, асфальтове покриття, була дорога, але її просто перевели в пішохідний стан, розділили пополам для байкерів і пополам для людей. Але люди також можуть рухатись ось цією прекрасною дійсно алеєю, тому що тут класне покриття, місце просто шедевральне. Це всі розуміють, тут всі прогулюються, всі залипають на лавках. Що треба робити? Це просто сидіти і кайфувати від життя. Качечки, гусочки всілякі плавають в цьому струмочку, інакше його назвати не можу. Навіть на човнику чи навіть на байдарці, мабуть, не пропливеш. Хоча в часи, коли тут якісь повені, можливо, річка набирається, бо судячи з глибини виритого цього рівчака, потенціал для того, щоб величезні потоки води ловити, в неї є. Так, друже, ти знаєш, що це? Це ясен масарика. Висота дерева 30 метрів, охват 4,9 метрів. Названий на честь першого президента Чехословацької республіки Томаша Масарика. 400 років. Друзі, тут же переходимо на інший берег. Тут є велодоріжки. Одна пішла туди, інша сюди, під міст.
Просто кайф. Вау! І ці машини ми вже сьогодні неодноразово бачили. Це ті самі з аеропорту. Дуже хороший простір тут. Зроблено дуже толково. От дійсно, наче якийсь Краків і переходимо через річечку, яка в Кракові. Нічим не гірше. А тут з іншого боку набережної, яка, до речі, називається Київська, є ось такі козі. Навпроти флагштоку з цього боку є готель «Ужгород», який виглядає не гірше, ніж «Хаят Редженсі» на Софіївській площі. Дуже схоже на Краків. Плюс там он вдалині, сподіваюся, вам видно, видніються гори. Ну це ж неймовірно. Чи є ще якесь таке місто в Україні такими унікальними видами? Плани на день у нас такі. Через те, що вчора, в принципі, ми побачили це місто, і великим плюсом його те є, що воно дуже-дуже компактне. Це перевага цього міста, якщо ви хочете приїхати всього-навсього на один день, щоб його переглянути, це дійсно можна зробити за один день. Тому, враховуючи те, що у нас сьогодні повний день, і лише завтра вранці ми повертаємось до Києва, ми думаємо над тим, а чому б не розвідати цей регіон ще краще, чому б не відправитись у Мукачеве. Проблема лише в тому, що погано розвинена транспортна інфраструктура, незважаючи на те, що до Мукачева всього-навсього з Ужгорода 45 кілометрів. Всього-навсього. Але якщо ви будете їхати приміською електричкою або потягом, то це займе у вас 2 години. Це дуже багато. Витрачати на дорогу в середньому в день туди-назад 5-6 годин – це не те, чого б нам хотілося. Тому зараз ми подумаємо, як це вирішити. Відправимося до автостанції. Там є автобуси, які кажуть, що в середньому це буде подорож тривати 1 годину. Ти пронумерований. Пронумерований сідає, буде. Білет є, сідає. Але там і далі є. Нумерації немає, а в чеки є місце. І люди не знають, де сидіти. Продають більше білетів, ніж місць фізичних. Я не чекаю ніяку минутку, я маю виїхати. Поза хопити, що я їду. Гарний вокзал тут у Ужгороді. Погляньте. Реконструйований нещодавно, буквально 15 років тому. Приїжджаємо один з населених пунктів. Люди згуртувалися і біля кожного будинку ставлять ось такі бачки сміттєві, контейнери. Молодці. Флеш-коментар. Та ну на. Запікаєш. В принципі, можу погодитись. Немає транспорту в Україні. Кафедральний костел Святого Мартина. Мукачевська художня школа. Погляньте, яка вхідна група. Класно. Оригінальна Мукачевська міська рада, правда? У Мукачево в громадському транспорті, в таких зелених а-ля маршруточках, хоча це вважається комунальним транспортом, є двоє дверей на вхід і на вихід. І ті, що на вхід, вони оснащені турнікетом. Уявляєте, цей звичайний турнікет, як в метро, сучасний турнікет, який провертається. Ти прикладаєш там свою картку, він провертається, і тоді ти зможеш тільки зайти. По-перше, це зручно тим, що завжди є контроль, всі пробілечені. По-друге, одні двері на вихід, одні на вхід, і все. Немає якоїсь товкучки людей. Якщо ти хочеш вийти, ти йдеш в кінець автобусу, вони відкриваються. Якщо ти хочеш зайти, ти просто через передні двері це робиш. Де Дмитро Карпачов, як вилитий. Правда? Велодоріжка тут на набережній. Ось така річечка у Мукачево. Мукачево, погляньте, які дерева. Схоже на щось таке, як у Малазі. Але це, мабуть, не платани. Дуже жарко. Скоріше за все, в момент, коли ми будемо відчалювати, завтра вранці або ж сьогодні вночі піде дощ.
Зараз ми рухаємося до замку. Судячи з фотографій, навіть є крутішим за Ужгородський. Це замок Шенборнів. Це найбільша окраса Мукачева. Зібралися до замку Паланок в 14 сторіччі. Його трохи розширили і тут вирили такий рів і заповнили водою. А потім на внутрішній частині рову, тобто під стінами, поставили частокіл. Із угорської частокіл – це Паланк. Так і отримала назву цей замок. Замок Паланок, замок Частокіл. Білет вхідний 100 гривень, він включає повністю всі експозиції, всі музейні частини, підземелля. Тому що вчорашньому замку там ще окремо потрібно платити там, за те ж саме підземелля 15 гривень. Хоча воно знаходиться на території замку, за який ти вже заплатив. Замок складається з трьох рівнів. Нижній замок, середній замок і верхній замок. І тут навіть на середньому вже відкривається класний вид на саме місто. Каскадами вже Карпати. Також всередині на території цього замку Паланок є міні-музей. Це, до речі, Федір Корятович, один із князів, який тут жив і який, власне, вирішив вирити той рів навколо замку і усипати його частоколом. Топовий замок, такий могутній, все так все серйозно зроблено, все таке чітко. Для людей. Для людей, так. Да. Все ж таки застав нас дощик і не маленький. До речі, у 2017 році місто було перейменовано в Мукачево, тому що до цього було Мукачеве. Але Мукачеве походить від більш радянської назви, а Во – це те, що притаманно ось цим всім селам, які знаходяться тут в Карпатському регіоні. Тому Мукачево – правильна назва. Ось ми повернулися додому в Ужгород, вже відомим тропам ходимо. До речі, забув сказати, що чим славиться ще місто Мукачево, а тим, що там знаходиться завод «Фішер», який займається виготовленням лиж і ключ для хокею. І з конвеєрів Мукачевського заводу «Фішер Україна» виходить щодня 3,5 тисяч пар лиж і ключ. І це покриває половину усіх потреб Європейського Союзу і четверту частину світового експорту. Уявляєте? Але є і мінуси. Тому що це все робиться з нашого українського карпатського лісу, звичайно ж. Підходимо до аеропорту, он зліточка. Найкрасивіша злітка України. Ось так от нас проважає місто Ужгород. Почалася злива. Нічого страшного, ми сідаємо в комфортний АТР-72-600, відправляємося до Києва. Порадувало місто Ужгород. Це справжня Європа, це не схоже абсолютно ні на що те, що є в Україні. Мабуть, подекуди схоже на той самий Львів, але все рівно інше, тому що тут є річка. Я обожнюю міста, в яких є річки. Власне, місце, яке рекомендую обов'язково відвідати. І, звичайно ж, прилетіти сюди, поки є така можливість користуватися ось такими авіалініями. Прилітайте, відкривайте для себе Україну, поки це ще є можливим. Нам в місті сподобалось, запрошуємо вас також відвідати Ужгород. А ми полетіли до Києва. Побачимось з вами, друзі, у наступних відео. Не забувайте лайк.